Новий рік, нові зміни. З 1 січня в Україні зменшаться тарифи, зростуть штрафи для євробляхерів, а депутати втратять недоторканність. Які ще нововведення очікують на українців, дивіться далі в матеріалі. Так і неухвалений закон про ринок землі, напевно, мав найбільший резонанс у суспільстві минулого року. Втім, з 1 січня припинить діяти мораторій на продаж землі. Але в Держгеокадастрі запевняють, поки новий закон не набере чинності, мораторій продовжуватиметься згідно із Земельним кодексом. Тож окреме рішення парламенту для цього не потрібне. А от самі парламентарії вже не є недоторканими. Відтепер, аби притягнути народних обранців до кримінальної відповідальності, рішення Верховної Ради не потрібне. Правоохоронці також зможуть затримувати та заарештовувати депутатів. Утім, усе це потрібно узгодити з Генеральним прокурором. Скасували недоторканність самі народні обранці ще у вересні. Від сьогодні набув чинності новий держбюджет. Так, прожитковий мінімум збільшився до 2027 гривень і до кінця року зросте до 2189. Збільшилась і мінімальна заробітна плата – майже на півтисячі, і відтепер становить 4723 гривні. Таке підвищення, звісно ж, вплинуло й на розмір податків. Єдиний соціальний внесок у 2020-му зріс до 1040 гривень. А поки зростають зарплата та податки, тарифи на комунальні послуги зменшуються. У зв'язку з падінням ціни на газ, теплопостачальники мають перерахувати платіжки для населення. За словами прем'єра, вже за грудень українці мають платити на 30% менше. Сьогодні почав діяти і новий газовий контракт з Росією. Наступні 5 років російський газ транзитом буде проходити територією України. Як зазначив президент Зеленський, держава за цей період має отримати щонайменше 7 мільярдів доларів. Водночас «Нафтогаз» пробачає «Газпрому» частину боргів. Новий договір має можливість пролонгації до 2034 року. А от власників євроблях з 1 січня почнуть штрафувати за порушення митних правил. Суми штрафів – від 85 до 170 тисяч гривень. Проте за використання автомобіля на євро-номерах у комерційних цілях штраф складатиме до 34 тисяч гривень.